наша реальність на сьогодні, і зараз ми будемо наводити з вами порядок в спальні. Будемо робити перестановку. Щось будемо думати, не сидиться нам спокійно, ми хочемо якихось змін, правда? Так, що... так, що поїхали.
ну що, наше прибирання закінчилося. Все чистенько, все гарненько. Прибрано тут. Головне, що зроблене вологе прибирання, все помите. Ну, а тут дитяча, ви самі розумієте, що дитяча. Тут Вікторії всі причиндали. Дітвора розважається. Вам, здається, так більш комфортніше і так зручніше, як вам. Ось така перестановочка наша. Подобається, не подобається. Так що. Фух, мама заморилася. Але нічого страшного, впораюся з цим. А на кухні я вже буду прибирати пізніше. Тому що ще тут будуть творитися чудеса. На цьому наше мотиваційне відео будемо закінчувати. Прибирання на кухні я, напевно, зроблю окреме відео. Якщо вам подобається, хочеться, щоб я показала, як я прибираю на кухні, що я роблю, пишіть в коментарях. І якщо буде таких коментарів досить, ну, скажімо так, достатньо, да, більшість, тому тоді я зніму таке відео. А на сьогодні все. Па-па, до нових зустрічей!